Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Марія Савицька. І далі коротко про головне. У всього є свій кінець. Майже 10 років вони займалися підробкою документів, але тепер затримані. На чолі – міський посадовець. За примхою долі цей посадовець мав опікуватися взаємодією та координацією діяльності з правоохоронцями. Ще один мітинг в Миколаєві. Тепер ми захищаємо собак від негуманного ставлення людей. Все равно количество бездомних животных будет продолжать пополняться теми же неконтролируемыми домашними животными. Не треба лякатись жовтого снігу. Цій аномалії є цілком логічне пояснення. У Миколаєві правоохоронці припинили діяльність злочинної групи, яка займалася підробкою паспортів громадян України, а також закордонних паспортів. Операцію спільно розробляли прокуратура Миколаївської області, управління Нацполіції та Служби безпеки. На сьогодні затримано вже 7 осіб. Серед затриманих – начальник відділу з організації оборонної і мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами Миколаївської міської ради Олександр Кондратів. Слідством встановлено, що він має подвійне громадянство України та Росії, а його син є громадянином та військовослужбовцем Збройних сил Росії. За примхою долі цей посадовець мав опікуватися взаємодією та координацією діяльності з правоохоронцями. Відповідно, це надавало йому певні можливості для організації та забезпечення діяльності цієї групи. До групи, крім нього, входили колишні та діючі співробітники Державної міграційної служби, МВС, адвокат, а також представники злочинного світу. Вони формували для замовників цілий пакет підроблених документів, необхідних для оформлення паспортів, довідки про несудимість, ідентифікаційні коди, свідоцтва про шлюб тощо. Використовували бланки, які через кримінальні зв'язки діставали з території анексованого Криму. Правоохоронцями задокументовано декілька епізодів діяльності групи, і, зокрема, в останньому епізоді, коли двоє громадян Молдови замовили собі повний пакет документів за 12 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки, всю цю схему викрили і затримали причетних до неї зловмисників. Проведено 28 обшуків, вилучено 75 печаток і штампів. Зокрема, посольство України в Республіці Казахстан, Молдови та понад 100 незаповнених бланків державних установ, валюту, а також зброю. Вже встановлено, що вказані особи займались підробкою документів майже 10 років. Задокументовано 30 епізодів злочинної діяльності. Вирішується питання про обрання запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Новопетрівському дитячому садку, що у Снігурівському районі, скандал. Батьківський комітет звинувачує завідувачку дитячого садка у некомпетентності та вимагає відсторонити жінку від посади. Відносини з'ясовували в актовій залі того ж навчального закладу, але присутні були не всі. Зібрання ініціювали батьки дошкільнят. Вони кажуть, не дитячі пристрасті навколо дитячого садка – це результат незадовільної роботи завідувачки Тетяни Хоменко. Вона не старається добитися щось для дітей. Як вона мені сказала в кабінет, я до неї прийшла, вона каже, я сиджу в кабінеті, мені все одно, що з вашими дітьми. Як таке може казати завідуюча? В дитячому садку за списками навчається 42 дитини. Вони розбиті на дві групи – молодшу та старшу. За словами батьків, останнім часом їх почали зводити, хоча на кожну групу є по одному вихователю та по одному помічнику. Група в нас була зведена в лютому місяці, зведена. Я так і не бачила розпорядження про те, чому група зведена, на якій підставі вона зведена. Я не бачила наказу про те, що я є вихователем групи зведеної, старшої і молодшої. Я розумію так, що повинен бути наказ. Після перевірок райдержадміністрації та відділу освіти в кінці минулого року завідувачці було винесено догану та позбавлено премії. Я теж працювала в дитячому садку, два рази підряд уходила і верталася, тому що дуже тяжко з Тетяною Івановною працювати, людина не може організувати роботу і вимоги ставить не такі, як потрібно, все треба, щоб її під каблуком бути. За словами селян, це далеко не всі нарікання на професійну діяльність завідувачки. Висловити їх більше і зібралися люди у дитячому садку. Але Тетяна Хоменко на захід не прийшла. Кажуть, захворіла.
Тихонько, я розумію вас, я все розумію. Ну, нема чоловіка зараз. Що ми робимо? Ми проводимо наші збори, і чи ми будемо її... От як я вважаю, якщо немає завідувачої, про що ми будемо балакати? Виконуюча обов'язки сільського старости Валентина Касапа спробувала зв'язатися із Тетяною Хоменко телефоном. Під час розмови завідувачка садка всі звинувачення в свій бік спростовує. Слухайте, ви не знаєте, Валентина Васильівна, яка брехня, які поклепи. Зрозуміло, і оцінюйте це як хочете. Я Сергію Миколаївичу доповідала про свій стан здоров'я. Він зафіксований ще з якого числа, але я проводила на роботу. На ім'я голови ОТГ Сергія Пересунько місцеві відправили не одну скаргу на Тетяну Хоменко. Так кажуть, той на них не реагує. Відмовився він будь-що пояснювати і нашій знімальній групі. Тож поки що питання щодо відсторонення завідувачки або спростування звинувачень в її бік залишається відкритим. Селяни планують зібратися ще раз, коли завідувачка одужає. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на Сході. Там минулої доби була тиша. Російсько-окупаційні війська дотримувались угод та не обстрілювали позиції Збройних сил України. Про це повідомляє речник штабу АТО Олег Сушинський. Впродовж минулої доби режим повного припинення вогню російсько-окупаційними військами дотримувався у повній мірі. Обстрілів наших укріплень не зафіксовано. Українські військовослужбовці продовжують неухильно дотримуватися оголошеного з опівночі 5 березня всеохоплюючого перемир'я та Мінських угод. Ситуація на лінії розмежування сторін перебуває під надійним контролем наших захисників. В Миколаєві та області напередодні святкування Великодня співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій інспектують та інструктують представників релігійних установ стосовно пожежної безпеки. Заняття та інформаційні заходи відбулись як у самому Миколаєві, так і в області. Відтак 22 та 23 березня рятувальники разом із служителями релігійних установ відпрацьовували спільні дії у разі виникнення пожеж у церквах. Під час бесіди рятувальники розповідали основні протипожежні норми та заходи, яких слід вжити до початку святкування. Звернули увагу на тому, що не можна захарашувати або перекривати шляхи евакуації, під'їзди до самого закладу, а також найближчого водожерела, призначеного для пожежогасіння. Окрему увагу приділили питанням наявності та справності первинних засобів гасіння полум'я, а також пожежних гідрантів біля культових споруд. Також рятувальники навчали служителів храмів користуванню вогнегасником та першочерговим діям у разі пожежі. З транспарантами до будівлі міської ради. Таким чином, представники зоозахисних організацій та просто небайдужі люди протестували проти евтаназії бездомних тварин. Яке вирішення ситуації пропонують активісти та чи відреагувала на мітинг міська влада, дізнавались наші кореспонденти. Не евтаназія, а вбивство. З такими гаслами прийшли на мітинг активісти. Протестувальники побоюються. Комунальне підприємство «Центр захисту тварин» очолить людина, яка не буде боротися з причиною проблеми. Уже з'явилася інформація про те, що пішли кулуарні договоренності, поставить директором, ну, чоловіка, який представляє, скажімо так, лобістів безвозвратного тлова з евтаназії. Зоозахисники впевнені, навіть якщо приспати всіх собак, через деякий час проблема знову стане актуальною. Количество бездомных животных будет продолжать пополняться теми же неконтролируемыми домашними животными, которые бесконтрольно размножаются, приплод от которых постоянно выбрасывается на улицы, частный сектор, который не контролируется в принципе вообще никак. И все это будет продолжаться по накатанной, то есть это будет ежегодное вливание огромного капитала без какого-либо результата. Активісти кажуть, головна проблема полягає у неналежному ставленні господарів до своїх тварин. Якщо кожен стерилізує свого домашнього улюбленця та раз на рік буде вакцинувати його від хвороб, то за деякий час собаки та коти зникнуть з вулиць. В першу чергу це контроль домашніх животних, чіпірування, регістрація, про яку я говорила. Во вторую чергу це поощрение, рекомендации, советы, социальная реклама, информирование населения о пользе стерилизации непородистых животных. Допомогти у вирішенні проблеми можуть депутати. Наразі створено робочу групу, яка розробляє нову програму.
Мы договорились так, что в течение месяца они должны предоставить нам результат. И если эта программа не будет никак подкреплена материально, то есть не будут выделены деньги в бюджете, мы не сможем содержать эту всю массу собак. И в любом случае ми прийдемо к тому, що треба все-таки проводити евтаназію. Втім, евтаназію можуть застосувати лише по відношенню до хворих або агресивних тварин. В той же час потрібне відповідальне ставлення людей до своїх улюбленців, погоджуються із зоозахисниками у міськраді. Должно бути предусмотрено також і отношення хазяїв к своїм животним. Тобто должна бути жорстка відповідальність тих людей, які, якщо вони беруть собак, покупають, потім бросять їх на вулицю. Собака должна быть, естественно, чипирована, должен быть чип и информация указана о хозяине собаки. Тож, поки що ситуація з тваринами без хатченками під питанням. Та схоже, найближчим часом собакам та котам нічого не загрожує. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьоме місце посідає Миколаївщина у рейтингу захворюваності на туберкульоз. На 100 тисяч населення 55 уражених інфекцією. Аби протистояти хворобі, сьогодні у центрі міста відбулася акція «Зупинимо туберкульоз разом», яку міське управління охорони здоров'я організовує щорічно до Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом. Прямісінько в центрі міста розташувався невеличкий фургончик. Сьогодні там кожен охочий абсолютно безкоштовно мав можливість пройти флюорографічне обстеження. Серед бажаючих – Ірина, яка крокувала від стоматолога. Жінка – мати двох дітей, працює у салоні краси, тож часто контактує з людьми, тому і намагається слідкувати за своїм здоров'ям. Треба йти в лікарню, треба вистояти очередь, а тут сьогодні такий от случай, мимо прохожу, і тут таке событие. У нас люди обращаются в данный момент к медицинской помощи только, ну, уже по необходимости, так как сейчас боятся. А Ігор Радулов йшов на роботу, але побачивши пересувний флюорограф, вирішив пройти обстеження. Каже, до стану здоров'я ставиться відповідально, тож робить знімок грудної клітки кожного року. Таким чином піклується не тільки про себе, а й про своїх близьких. Йшов на роботу і смотрю, амбулаторія з флюорографією стоїть, думаю, треба зробити. Прохожу кожен рік флюорографію і мотивую своїх знайомих, друзів так само слідувати. Тому ж принципу. Туберкульоз – інфекційне захворювання, передається повітряним шляхом. Від цієї хвороби не захищений ніхто, кажуть лікарі. Туберкульоз, на жаль, не вибирає між бідними, багатими, заможними. Туберкульозом хворіють всі. Але ж основна маса, яка якби найбільше вразлива, це так називаємо групи ризику. Це люди, які хворіють на сахарний діабет, люди, які вживають алкоголь, люди, які вживають наркотики, люди, які мають послаблення імунітету, ВІЛ-інфіковані. Лікарі та волонтери запевняють, туберкульоз виліковний, але для цього його потрібно вчасно діагностувати. Аби зменшити ризик ураження, варто дотримуватися простих правил. Правильне питання, прогулки на свіжому повітрі, здоровий сон, в принципі, це те, що може вилікувати туберкульоз. Аби пройти флюорографічне обстеження органів грудної клітини, потрібно всього лише кілька хвилин. Особисто я вже можу спати спокійно. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Охорона навколишнього середовища, переробка сміття та екологічні проблеми людства. Ці та інші теми обговорили миколаївські школярі на черговому засіданні Євроклубу «Діалог». Серед постійних учасників зібрання – Анастасія Гавриленко. Дівчина – одна із тих, хто запропонував цього разу звернутися саме до екологічної тематики. Я считаю, что экологию, конечно, нужно сохранять, потому что это наша планета, наш дом, то, за счет чего мы дышим. И экологическая ситуация в Украине в данный момент очень плачевная, и мы бы могли использовать опыт европейских стран, как, например, Великобритании, там, как там боролись со смогом, так и стран Западной Европы. Особливу увагу учасники заходу звернули на реалізацію європейських напрацювань з переробки сміття у миколаївських реаліях. Саме тому на засідання запросили Ганну Ганджул, радника міського голови, із питання започаткування системи роздільного сортування відходів. По ходу нашої реалізації нашого проєкту – це внедрення роздільного збору відходів в Миколаєві, тому що це дуже важливий сегмент екологічного образування для наших дітей. Ведь именно с детей, с детской аудитории, со школьников мы начали проект, первый в Украине в таком масштабе, это внедрение раздельного сбора отходов на местах, в школах.
Також учасники та гості засідання торкнулись і загальноекологічних проблем. У нас на сьогоднішній день цілий ряд таких серйозних екологічних проблем, починаючи від просто екологічної освіти і закінчуючи сміттям, охороною ґрунтів, виснаження ґрунтів. На сьогоднішній день це одна з дуже суттєвих, серйозних проблем – забруднення повітряного океану. Захід відбувся у форматі відкритого мікрофону. Кожен учень міг поставити запитання гостям. Найактивніші учасники після завершення засідання отримали невеликі подарунки. Вікторія Чернявська, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. І ще трішечки про екологію. Сьогодні з 4 години вечора жителі Миколаївщини спостерігають незвичне явище – жовтий сніг. Такі опади спричинені пиловою бурею, що сталося у Північній Африці. Синоптики запевняють, хвилюватися не варто і ніякої загрози жовті опади не становлять. Це гліна і пиль. От. Там у них случилось на сівері Африки пильна буря. І по висотам, по потоку, це принеслось к нам. Это по всему югу, это Измаил, Одесса, то есть все южное побережье Черного моря, вот, это все затронуло. Жовтий сніг синоптики прогнозують до ранку. Нагадаємо, останнє подібне явище на Миколаївщині спостерігалося 10 років тому. Щоправда, тоді незвичні опади були викликані іншою причиною. І ще на Миколаївщині знов очікують на погіршення погодних умов. Штормове попередження оголосили на наступні 3 доби. Тож, будьте обережними і без зайвої потреби осель не покидайте. У мене ж все. Я з вами прощаюсь і бажаю всього найкращого. Хай щастить!